Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр», випуск обласних новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події понеділка, 22 жовтня. У ставку села міського типу Наркевичі місцеві жителі виявили невідому речовину з неприємним запахом. Нетішин і досі перебуває у зоні смогу через пожежу торф'яників у Острозькому районі Рівненської області. У ставку села міського типу Наркевичі місцеві жителі побачили невідому речовину сивого кольору з неприємним запахом. Про це розповіли працівники Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисиконь та Віктор Бобін. Обидва є машиністами насосних установок цього підприємства. Місцеві жителі скаржаться на сморід і загиблу рибу. Наразі матеріал готується до ефіру. Більше про ситуацію в Наркевичах розповість мій колега Михайло Жила у випуску новин о 20:40. Сьогодні у житлових будинках Хмельницького почали вмикати централізоване опалення. Про це повідомив заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, протягом 2 днів усі мікрорайони Хмельницького будуть підключені до тепломережі. Нагадаю, 2 тижні тому опалення вимкнули у лікарнях та дитячих садочках. Ми сьогодні розпочинаємо опальний сезон. І хочу сказати, що хтось його отримає ще до обіду тепло, а хтось в кінці дня, але хтось ще один день пройде, але ми будинки включимо. Тариф, який був прийнятий в тому році, він так і залишився, там було коригування. 1221 гривня за 1220 вартісної гігакалорії. Нетішин і досі перебуває в зоні смогу, який спричинили торф'яні пожежі на території Острозького району Рівненської області. Про це нам телефоном повідомив міський голова Нетішина Олександр Супронюк. За його словами, у школах та дитячих садках наразі обмежили перебування дітей на вулиці, заняття проводять із закритими вікнами. Через сильне задимлення збільшилася кількість скарг від жителів міста. Смог над містом стоїть через пожежу на торф'яниках в Острозькому районі Рівненської області. Це в 5 кілометрах від Нетішина. Зараз на відео ви бачите, як рятувальники намагаються загасити пожежу на полі, де горить суха трава та торф'яники. Від цього диму потерпає все місто, нас вологе, ми знаходимося в поймі річки, і якраз коли вітер західний, то дує прямо до нас, і зараз фактично дуже багато скарг, хворі масово звертаються за допомогою. Саме в школах ми обмежили рух дітей, скажімо, на вулиці, в садочках і школах не проводиться занять ніяких, прогулянок і все інше. Бог серйозний, скажімо, цей відчувається дим у приміщеннях, особливо тих, хто повідкривали вікна на ніч. Серйозна проблема. Зараз нібито трошки вітерець повіяв, трошки легше. Бо до діда була дуже велика. По п'ятницю до нас дуже серйозно було задимлення. І от по сьогоднішній день, скажімо, цей смог стоїть в місті. Які ще події понеділка, 22 жовтня, варто пригадати. Дивіться далі у випуску. Державному історико-культурному заповіднику Межибіж готується до гарбузової ночі. 4-й театральний фестиваль «Комора» відбувся в Кам'янці-Подільському. 20 жовтня пішов із життя Радомир Сілін, екс-ректор Технологічного університету Поділля, нині Хмельницького національного університету. Про це повідомив помічник ректора ХНУ Віталій Карачун. Причиною смерті стали проблеми зі здоров'ям. Радомир Сілін очолював колектив університету 24 роки. У 1999 році йому присвоєно звання почесного громадянина Хмельницького. Проведуть професора в останній путь у вівторок о 12-й годині у Хмельницькому центрі ритуальних послуг. До гарбузової ночі готується в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Вона відбудеться 27 жовтня. Початок о 18:00, завершиться все близько 22:00. Цього разу його працівники обіцяють відвідувачам гострі відчуття від екскурсії замковим підземеллям та різноманітні гарбузові смаколики. Подробиці в сюжеті.
У заповіднику Межибіж готуються до гарбузової ночі. Працівники приміряють костюми та вживаються в ролі. На території замку звозять гарбузи. Їх має бути багато, каже заступник директора заповідника Ігор Западенко. До нас приїде багато гостей, відвідувачів. Ми вже очікуємо їх, готуємось їх прийняти, почастувати гарбузовою кашею, гарбузовим узваром, можливо, ще чимось таким цікавими гарбузовими наїдками. Та не гарбузовими смаколиками планують вражати відвідувачів, каже Ігор Западенко. Подорожі до підземель палацу Синявських, ті незвичайні експонати, які ми дістанемо лише на цю ніч із наших найпотаємніших сховків. Цьогоріч у підземеллі готують 8 залів для екскурсій, як і 8 несподіванок. Усі до гарбузової ночі тримають в таємниці. Та одну з них заступник директора заповідника Ігор Западенко розкриває. В цій ніші на цоколі під скляним кубом буде виставлена 150-річна пляшка з вином. Так, та сама, яку ми показуємо двічі на рік. Чому в цій ніші? Тому що знайдена вона була в землі, в ґрунті, в шурфі, який був закладений саме на цьому місці. Уперше на екскурсії цим підземеллям працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж запрошують школярів, оскільки раніше сюди могли заходити тільки дорослі. Після реставрації, яка розпочалася 3 роки тому і на яку з обласного бюджету виділили майже 10 мільйонів гривень, підземелля перебувати безпечно, каже директор заповідника. Самий ґрунт тепер вирівняний, то зроблена підсипка, а всі аварійно небезпечні ділянки, як ви можете побачити, вони закріплені. І тепер вже дійсно можна і маленьким дітям, які більш непосидючі, які хочуть залізти кудись, тепер ми усунули всі ці місця і дійсно тепер підземелля стали безпечними. Олег Погорілець каже, перед тим, як проводити екскурсії, розчищали підземелля від ґрунту і сміття, яке тут нагромаджувалося 400 років. Це була вичистка того всього сміття, яке за 400 років нагромадилося в цих підземеллях. Тому що його використовували в 16 столітті, 17, 18, воно вже було не потрібно, його засипали. За радянської влади сюди взагалі скидували сміття. Нашим реставраторам прийшлося вручну винести звідси більше 100 тисяч кубометрів землі. Але це ще не все. За всією цією роботою спостерігали наші археологи. І якщо були цікаві речі, зрозуміло, ми зупиняли роботи, досліджували їх. Археолог Віктор Вєтров також брав участь у розкопках. Безумовно, ми постійно знаходимо фактично унікальні знахідки, які відкривають нам і нові сторінки життя фортеці, її кожоденного життя, і взагалі розкривають схему фортеці, яка ще нам в досить багатьох частях невідома. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділяцентр. Четвертий театральний фестиваль «Комора» відбувся в Кам'янці-Подільському. Про це повідомила організаторка фестивалю Галина Коротенко. За її словами, цьогоріч на фест завітали аматорські та професійні колективи самого Кам'янця-Подільського та Харкова, Львова, Дніпра, Києва, Чернівців та Хмельницького. Загалом участь у четвертому фестивалі «Комора» взяли 17 колективів. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. Мартин, ти чув? Зроби нарешті що-небудь. Зараз? Пізні ночі? В такий час я можу робити тільки одне. Спати. На сцені актори Хмельницького дитячого театру «Летючий журавель». На фестивалі «Комора» вони представили виставу «Миші люблять сир». Моя роль мені дуже подобається. Мені дуже подобається тут виступати. Тут дуже класна віддача. Діти сміються, посміхаються. Я чувствую цю енергію, що вони реагують на мого персонажа. Мій персонаж також позитивний, так як це комедійна вистава. А це виступ київського театру «Сплеш». Глядачам вони представили виставу англійською мовою. Цьогорічний супер. Все дуже класно організовано на найвищому рівні. Дуже
дуже такі позитивні люди навкруги, і відчувається така атмосфера театральності. Участь у четвертому театральному фестивалі «Комора» взяли 17 аматорських та професійних колектив з різних міст України. Є багато з наших східних областей, кілька колективів з Харкова, Харківської області, кілька колективів з Дніпра, з Києва, місто Шостка є представлено, Львівська область, місто Червоноград, Кам'янець-Подільський, власне, Чернівці, Хмельницький. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Член журі з міста Шостка Світлана Розломова каже, фестиваль відбувся на високому рівні. Такий отримали ми творчий заряд, подивившись таку велику кількість вистав. Дуже багато для нас відкриттів. Цьогорічний фестиваль, він якраз засвідчив оцей рівень зростання і зацікавленості театральним мистецтвом, і, можливо, більш серйозного якогось професійного підходу до аматорських вистав. Також в рамках театрального фестивалю відбувались майстер-класи з акторської майстерності. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Завершився Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок у Хмельницькому. Про це повідомив керівник обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. За його словами, участь у Кубку взяли 132 спортсмени з 12 областей та міста Києва. 4 дні поспіль чоловіки і жінки до лаги смугу перешкод стріляли з пневматичної гвинтівки, метали ножі та змагалися у рукопашному бої, каже Андрій Чудик. В кожній області є свої переможці і призери. З Хмельницької області 5 спортсменів зайняли перші місця в своїх вагових категоріях, 6 спортсменів вибороли срібні нагороди. В командному заліку третє місце здобула команда Одеської області, друге місце – команда Чернівецької області, і володарями Кубку стала команда Хмельницької області. Ми задоволені результатами, тому що ми покладені перед нами завдання, скажімо так, виконали. Тобто ті спортсмени, на які повинні були показати себе з кращої сторони, проявили. Відкрилися нові молоді спортсмени, які вперше приймали участь, наприклад, в складі хмельницької команди. Зарекомендували себе досить непогано. За головну нагороду змагалися спортсмени з Чернівецької області та Хмельницької. Керівник обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик каже, боротьба була запеклою. Чернівецька область також розраховувала на перше місце, тобто в нас була запекла боротьба. Якраз за перше-друге місце дві команди боролися. Це була Хмельницька і Чернівецька область. Ми вже кілька років поспіль, можна сказати так, боремося якраз за призові місця з якраз командою Чернівецької області. Вони не задоволені тим, що вони посіли друге місце, а ми задоволені тим, що ми посіли перше місце. На цьому наш випуск завершений. До побачення.